Друзі, привіт! Мене звуть Міла. Нарешті я зробила для себе помічницю, щоб вишивати бісером або намистинками. Вчора декілька разів збирала бісер по всьому столу. Я додумалась його викласти на поролон, а поролон дуже пружинить, і вони у мене стрибали просто до несхочу. Я відклала свою роботу та вирішила все, прийшов час зробити для себе таку тарілочку. Але ж мені треба повийожуватися, зробити щось красиве, щоб воно мене не дратувало, щоб воно мені подобалось, та щоб в кадрі виглядало красиво. Дістала свою коробку з рамками, обирала, та на очі мені кинулася оця рамочка. Але це не рамочка, це колишній годинник. Я його розібрала, залишила від нього каркас та скло. Дно зробила з картону, обклеїла його тканиною та зробила м'ягеньку підложку, взяла тоненький ізолон фольгований, все приклеїла на термоклей, потім додала трошки декору, все. Але ж у мене ще є скло, яке я хочу теж використовувати тут, тому що воно мені потрібно. Кришечкою накривати, коли я вже не працюю, то треба цю тарілочку кудись поставити, але щоб туди не попадав пил, бруд, треба її накрити чимось. Та я хочу накривати саме цим склом. Воно начебто не ріже пальчики, але я його дуже обережно тримаю. Дуже боюся, що коли я забуду про обережність та акуратність, воно мені поріже шкіру. Тому треба чимось обробити край, я не знаю чим. Та ще хочу приклеїти намистинку велику, щоб це була як ручечка для кришки, щоб я не мацала це скло пальцями, щоб воно було чисте. Ще хочу показати, що саме я робила вчора, що я вишивала. Мабуть, вам знайоме це полотно. Відео, з чого та як я його робила, є на каналі. Якщо ви не бачили це відео, я обов'язково залишу вам посилання. А якщо ви бачили це відео, але хочете ще раз подивитися та пригадати, як воно виглядало, ласкаво просимо. Я його трошки переробила, тому що там були паєтки. Вони так дешевили це полотно, і навіть ніхто мені це не написав в коментарях, що Міла, це не дуже гарно, це некрасиво, погано виглядає, не треба використовувати паєтки, краще все бісером зашити. Дивіться, от це моя така особиста думка, якщо це полотно, яке зашите повністю паєтками, це тканина, наприклад, така, то воно виглядає дуже яскраво, дуже красиво. Але коли це одна паєтка пришита, це на 1 квадратний кілометр одна паєтка, це фігово. Мені це не сподобалось. Воно, знаєте, я поки це робила, я така була захоплена цим процесом, мені все подобалось. Я на якомусь драйві це вишивала, потім воно полежало, я відпочила, око у мене відпочило від цієї яскравості. І коли я знову дістала це полотно, от тут я вже зрозуміла, що паєтки треба обов'язково прибирати. Бісера мені не вистачило, я ще ходила, купувала, я з трудом знайшла те, що мені потрібно. Але червоний навіть трошки відрізняється, він такий більш кров'яний, але дуже красивий. Я його просто наміксувала зі старим червоним, і воно так лягло, от там трояндочка вишита саме от цими 2 кольорами. Ще я зробила додаткове полотно, це я шию подарунок. Я хотіла його на Новий рік відправити, але, на жаль, я не можу встигнути відправити людині подарунок, тому що не встигаю, тому що так сталося. Друзі, я буду вдячна тому, хто мені дасть гарну пораду, як обробити скло та на який клей приклеїти оцю намистинку. Намистинка, до речі, у мене пластикова, вона не скляна, щоб ви знали. Та ще я, звичайно, вам дуже вдячна, що ви знайшли час йти до мене в гості, подивитися це відео, послухати мене, написати коментар, поставити лайк. Мабуть, якщо ви перша на каналі, будь ласка, підпишіться та подивіться інші відео.
Друзі, бережіть себе, дбайте про своїх близьких. Я вам бажаю мирних свят на наступний рік, щоб ви були здорові, щасливі та ні про що не турбувалися. Щоб ваше життя було спокійне та безтурботне. До побачення.